Друзі, сьогодні в нас на огляді, якщо не хіт продажів, то однозначно гідний смартфон Realme 8. Чому він гідний і вартий вашої уваги, сьогодні розповім. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину КТС. Поїхали! Смартфон виконано з глянцевого пластику. Рамки також із пластику. Задню кришку прикрашає великий слоган, що у перекладі означає «наважся на стрибок». Жодних закликів до суїциду у цьому немає, це просто рекламний слоган, що радше апелює до вашої сміливості наважитися зробити новий крок у своєму житті. Разом з Realme 8. Модулі камери дуже щільно розташувалися у квадратному блоці. Таке відчуття, що їм там тісно, проте це, мабуть, краще, аніж камери, які займають усю задню кришку. На нижньому торці ви знайдете роз'єм USB Type-C та 3,5 мм для навушників, а також зовнішній динамік. У комплекті зі смартфоном ви отримаєте прозорий сірий чохол, кабель та блок зарядки на 30 Вт із підтримкою фірмової технології Dart Charge. У Realme 8 встановлено екран розміром 6,4 дюйму з матрицею Super AMOLED формату 20x9 та роздільною здатністю 1080x2400 пікселів. Яскравість тут на доволі високому рівні – це 1000 ніт, що дозволить вам користуватися смартфоном навіть під яскравими сонячними променями. На жаль, екран втратив частоту оновлення 90 Гц, що була у попередньої моделі Realme 7. Під фронтальну камеру дисплей отримав модний виріз Punch Hole у лівому верхньому куті. Стосовно захисту екрану виробник нічого не вказує. Проте з коробки на екран наклеєно заводську захисну плівку. Дрібниця, але приємно. У налаштуваннях під пунктом «Лабораторія Realme» ви знайдете функцію DC Dimming, що зменшує мерехтіння екрану за низької яскравості. До речі, ви можете детальніше дізнатися, що таке DC Dimming з нашої статті у блозі. Посилання залишу в описі під цим відео. Працює смартфон на 12-нанометровому MediaTek Helio G95. З відеочіпа Mali G76. Версія флеш-пам'яті тут UFS 2.1, є лише одна конфігурація – 8128. У тесті Antutu Realme 8 здобув 304 тисячі балів. А такі результати я отримав у тесті продуктивності 3D Mark, PC Mark та Geekbench. На цьому смартфоні ви зможете пограти у вибагливі ігри на середніх налаштуваннях графіки. Проте такі проекти як Genshin Impact усе одно треба буде запускати на мінімалках, аби не ловити просадки FPS. До речі, із нещодавнім оновленням Realme 8 отримав функцію Dynamic RAM Expansion. Як зрозуміло із назви, вона дозволяє розширити оперативну пам'ять вашого смартфону за допомогою внутрішньої пам'яті телефону. Для цього треба зайти у налаштування «Про телефон, оперативна пам'ять» та розширити її на 2, 5 або ж 7 гігабайт. Внутрішню пам'ять смартфону можна буде розширити карткою microSD, встановивши її в окремий слот. Працює смартфон на Android 11 з фірмовою оболонкою Realme UI 2.0. Що стосується комунікації, сюди встановлено Wi-Fi модуль з підтримкою стандартів ABGN-AC, Bluetooth версії 5.1 та NFC модуль для безконтактних розрахунків. Також тут встановлено підекранний оптичний сканер відбитків пальців. Працює він доволі швидко і коректно. Realme 8 отримав акумулятор об'ємом 5000 мАч з підтримкою швидкої зарядки 30 Вт. У тесті PC Mark в змішаному режимі роботи та на 50% яскравості смартфон протримався 15 годин і 33 хвилини, що у повсякденному користуванні дозволить вам працювати від одного заряду один або ж два дні. З фірмовим зарядним блоком смартфон поповнить заряд до 50% за 26 хвилин, до 100% близько однієї години. Тут 4 камери. Основна на 64 мегапікселі, ширококутна на 8 мегапікселів, макромодуль та ТОВ-модуль по 2 мегапікселі. Фронтальна камера на 16 мегапікселів. Тож, друзі, зараз у нас розширення Full HD 30 кадрів за секунду. До речі, на Realme 8 ви також можете знімати Full HD 60 кадрів за секунду, це приємно. А проте 4К та Full HD 60 кадрів за секунду не підтримують надширококутну камеру. Тобто на надширококутний об'єктив ви можете знімати лише Full HD 30 кадрів за секунду або ж 720p. 4К та Full HD 60 кадрів ви не можете знімати на надширококутний об'єктив. Наразі я знімаю на основну камеру і зараз от виставлю кадр і перемикнусь на надширококутну. Під час зйомки цього зробити, на жаль, не можна. І перемикнусь одразу, щоб ви побачили, яка різниця між основною камерою та надширококутною. Зараз от зупиняю відео і потім одразу вмикаю надширококутну камеру. Друзі, наразі я знімаю з розширенням 4К, 30 кадрів за секунду. Так воно знімає Realme 8 у максимальному розширенні. Я так розумію, що електронна стабілізація нам доступна лише в режимі Full HD. І ми в наступному відео це перевіримо. Тож давайте перемикнемося на Full HD і подивимось, як тут працює електронна стабілізація. Зараз я в режимі надширококутної камери. Така у нас
картинка виходить. Зараз доволі складні умови для відеозйомки, тому що дуже темно в тіньку, дуже світло на сонці, у нас десь близько обіду, біля 12 години, тому, в принципі, смартфон доволі непогано справляється з цим завданням, з цими складнощами. Давайте трохи пройдуся. І в наступному відео покажу вам відео з фронтальної камери. На фронтальну камеру Realme 8 ви можете знімати відео з максимальним розширенням Full HD 1080p 30 кадрів за секунду. На жаль, 60 кадрів за секунду у Full HD на фронтальній камері вам недоступні. Трохи пройдуся подивитися, як працює експозамір. В принципі, як вам кольори, можете написати в коментарях. І також в коментарях можете написати, чи подобається вам вбудований мікрофон Realme 8 і чи підходить, в принципі, цей смартфон, наприклад, для такого, для блогінгу, наприклад, в соцмережах, в соцмережі Instagram. Realme 8 – це хороший варіант смартфону для повсякденного користування. Безумовно, основна його перевага – це яскравий насичений AMOLED-екран. Проте ще він може похвалитися швидкою зарядкою та непоганою якістю фото. Чи сподобався вам цей смартфон? Свою думку пишіть у коментарях. І, звісно, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та стукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.